Рушник для Папи Римського. У ці хвилини у Софії Київській матері, сестри та дружини українських захисників, які зараз перебувають в російському полоні, вишивають полотно із посланням до понтифіка. На цьому заході перебуває зараз моя колега Олена Логінова. Олено, вітаю тебе. Розкажи, будь ласка, чи багато людей долучилися до цієї акції? І, власне, що саме буде на цьому рушнику? Сашо, вітаю. Зараз в Софії Київській справжнє дійство. Тут кипить робота, вишивають рушник. Матері, сестри, рідні та близькі українських захисників, які зараз перебувають в російському полоні, вишивають полотно. Це такий знак об'єднання усіх разом у прагненні миру, добра, любові і, звичайно, захисті наших військових. Жінки співають і моляться. Давайте послухаємо, що вони кажуть. Вишитий рушник супроводжує людину протягом всього його життя. Народження, хрещення, весілля. Сьогодні ми, матері, сестри, дружини військовополонених, зібралися тут з метою вишити рушник. Тобто створити такий оберіг, зарядити його своєю енергією. Рушник незвичайний, він є посланням самому Папі Римському з молитвою про допомогу у якнайшвидшому визволенні українських захисників, так як багато наших військових до сих пір знаходяться в російському полоні, причому в жорстких та тяжких умовах, їм не дозволяють спілкуватися з рідними, не допускають міжнародних наглядачів, спостерігачів. І більшість цих жінок, які зараз тут знаходяться, вони не знають, де саме перебувають їхні чоловіки і в яких умовах. І це вже досить багато часу, кілька місяців або навіть півроку. Тож послухаємо, що саме вони хочуть сказати Папі Римському. Сьогодні ми будемо вишивати рушник з тяжкими думками. Тому ми вирішили звернутися до Папи з цим посланням. Ми просимо допомогти у звільненні наших полонених. Ми просимо виступити третьою нейтральною стороною, гарантом у інтернуванні наших рідних, наших полонених українських в інші країни. Рушник вишиватимуть впродовж кількох днів і приблизно через тиждень передадуть його через спеціального представника Папи Римського в Україні. Сашо. Я дякую тобі, Олено. Це була Олена Логінова із Софії Київської. Там матері полонених українців вишивають рушника для Папи Римського.